«The Battles of the Stars» – «Битва зірок» – саме так називався всеукраїнський конкурс із сучасної хореографії, який 23 листопада пройшов у Києві. За гран-прі фестивалю поборотися приїхали 49 танцювальних колективів із 20 міст України. На розсуд журі вони представили 200 хореографічних постановок, по кілька від кожного танцювального колективу. Учасники змагалися у більш ніж 10 номінаціях, серед яких фолк, джаз-фанк, денс-шоу, контемпорарі та інші. Во всіх номінаціях, в яких ми участвували, ми взяли золото. І в одній номінації сводної категорії ми зайняли серебро. Но самая главная наша победа – это гран-при фестиваля. Оно было одно во всех возрастных категориях и во всех номинациях. Гран-при заняли мы и получили денежное вознаграждение – 10 тысяч, которые мы потратим на костюмы. На конкурс «Свій стиль» підготував 4 хореографічні композиції – «Кухляндю», «Чікен драйв», «Масляну» та «Бенг-бенг». Своє мистецтво демонстрували як зовсім маленькі, так і учасники старшої групи колективу. Для когось з них це був лише перший виступ на такій великій сцені, для когось – ні. Але було велике бажання довести всім, що саме колектив із невеличкого шахтарського містечка на сході країни – найкраще та найсильніший в Україні. Это, наверное, был один из самых сложных конкурсов, на которых я побывала, потому что была очень сильная конкуренция. Этот конкурс был очень сложный тем, эмоционально очень сложно, потому что ты понимаешь, что вокруг тебя профессионалы, профессиональная команда, профессиональный конкурс, жюри, очень серьезное жюри. Занимались мы каждый день, тренировались, очень сильно занимались, много. Мы верили, мы старались, мы хотели победить, и у нас это получилось. Сначала было страшно, конечно, выходить на сцену. Потом мы все привыкли к сцене и уже не боимся выходить на сцену. Было очень трудно выйти на сцену, запомнить свои точки и начать танцевать. И поэтому мы хотим выиграть. В журі на конкурс «The Battle of the Stars» організатори запросили топових зірок шоу-бізнесу і професіональних хореографів, серед яких прима-балерина Національної опери України, суддя проєкту «Танці зірками» Катерина Кухар та британський хореограф Франциско Гомес. Журі відзначило високий рівень хореографічної підготовки учасників, але гран-при фестивалю, який отримав свій стиль, це ще одне підтвердження неймовірного таланту та щоденної праці дітей та керівника колективу.